W początku ja uważał, że to niemiecka obronna linia Stanisławowa, tak zwany DOTE po niemiecku, bunker, angielskiej mowy pillboxy. Ale nie, potem będzie pokazane, mnie zostało zmienić taką toczkę pogledu. No zaglądamy jeden z nich, bardzo głęboko wkopany. І навряд чи там щось видно. Це є вхід чи амбразура, невідомо. Заходимо всередину. Так, дуже темно. Так, вже рейки зняті. І там боковий вхід якийсь є. Ну, отак, отак. Так, дуже малий розмір, приблизно на метр, але не думаю, що це була кулеметна точка. Йдемо далі, це перший дот. Йдемо. Де була амбразура, невідомо. Дивимося другий дот. Можливо, це бункер, а не дот. Цей знаходиться трошки вище від попереднього. Якщо глянути по горизонталі, цей нижче, а цей вище. Заглядаємо на цей. Так. Заходимо всередину. Ну так, спочатку. Показую вхід. Заходимо. Так. Заходимо всередину. Як амбразур тут ніяких немає. Не виткуся. А тут ще є пухи. Ви для чого пухи? Ви не знаєте. Нічого. Скорше всього, що це австрійські позиції. А не німецькі. Це от то, про що я хотів сказати. Йдемо далі. Тут теж такий пагорб, трохи низько. Що там було, ще розкопок нема. Але навколо окопи, окопи, які говорять, що тут стояли вкопані гармати або кулеметні гнізда так само. Так, йдемо ось сюди. Так, тут взагалі все розбито. Наслідок роботи металістів, ті, які збирають метал і потім його продавали. Так, дивимося. Оце кулеметне. Гніздо тут взагалі тяжко щось розібрати, досить складна його була архітектура, все засипано, засипано сміттям дачників. Але тут виступає одна рейка, я її переверну сюди і постараюся показати напис, який говорить. Ну, кладно, кладно, і Л, чи і Ц, кладно 1890, це рейка, це може бути, що це австрійські кольйові дороги 1890, були використані балки. Кладно. Так.